У Харкові вакцинальна кампанія набирає обертів. Все більше містян відправляються до пунктів і центрів вакцинації, аби зробити щеплення від коронавірусу. Усвідомивши, що в інакшому випадку без вакцинації піддають своє життя смертельні небезпеці. А саме таким і вважають COVID-19. На сьогоднішній день, за даними Департаменту охорони здоров'я, у Харкові вакцинувалися вже понад 256 тисяч людей. І особливу активність останнім часом виказали освітяни. Если в школах по нормативам, если в школах не провакцинировано 80% учителей, то школа должна уйти на карантин. Поэтому учителя, на мой взгляд, очень ответственно подходят к этой работе. Сегодня у нас учителя вакцинируются, и потому что понимают, что нужно давать знания детям, потому что дети не должны сидеть дома, потому что школы не должны закрываться. И, конечно, я благодарен учителям за их позицию, за то, что они приходят, вакцинируются. І продовжуємо уроки. Вакцинуватися від коронавірусу можуть всі, хто забажає, запевняють у мерії. Для того у Харкові створено усі необхідні умови. Фахівці нагадують, що вакцинація безоплатна, а вакцини у наявності. Інше, що це справа добровільна, але, кажуть, кожен все ж таки має усвідомити ще й свою відповідальність перед іншими, зокрема перед своїми близькими людьми, щоб не наражати їх на небезпеку інфікування. Приходьте до нас. На наші пункти вакцинації. Вони працюють у кожній поліклініці і для дорослих, і для дітей. Всюди працюють наші пункти. 34 пункти вакцинації, в яких працює 57 кабінетів, в яких використовується на сьогоднішній день 4 вакцини. В нас є AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer, якими ми можемо вакцинувати як першою дозою, так і ревакцинувати другою дозою. І в нас ще трошки залишилося Модерни, яку ми повинні ввести людям другу дозу. У Харкові вакцинуватися можна навіть у великих торговельних центрах. По неділях там працюють спеціальні медичні бригади. Приходьте, якщо ви будете в цих торгових центрах, ви повинні знати, що там є наші вакцинувальні бригади, які нададуть вам необхідну консультацію і зроблять вам вакцинацію. Це дуже, дуже важливо. Загалом в Україні вакцинувалися вже понад 6 мільйонів людей. З них 5 мільйонів імунізовані повністю. І міністр охорони здоров'я, в свою чергу, зазначає, що іншого шляху у боротьбі з COVID-19, ніж вакцинуватися, немає. Бо якщо і надалі буде спостерігатися підвищення рівня захворюваності на коронавірус, в Україні буде введено більш жорсткіші карантинні обмеження. Не виключає і локдаун. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.